2013-2012 року про встановлення порядку оренди майна, що належить до комунальної власності державної громади міста. Відпрацьовував комісію. Є необхідність? Зміна одна єдина, про Зеленщина. Змінилась назва Держкомзему. І доповнення. 16 пунктом можна екстреної медичної допомоги добавляє. Так, заперечень немає? Немає. Змін доповнення до проекту рішення немає? Немає. Перше голосування. Проект рішення Київської міської ради. Про внесення змін до рішення міської ради перед законом 2012 року номер 59 МР. Так, основу і в цілому. Прошу визначати. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про безкоштовну передачу житлового будинку на баланс об'єднання співвласників та збудовників будинку кооперативний 22. Це передача той же. Тобто, питання є? Зміни до поділу за рішення. Відсутність? Дане голосування. Проєкт рішення Київської міської ради про безкоштовну передачу житлового будинку на баланс об'єднання співвласників та збудовників будинку кооперативний 22. За основу і в цілому. Прошу визначати. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Київської міської ради 20.11.16 року номер 557-МР про затвердження програми використання природних земель території Київської міської ради на 17 рік. Це передає висновку на Вікторіна. Є необхідність у передоповіді? Немає? Запитання є? Змін до поділу проекту рішення. Відсутність. Ставлю на голосування проект рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради 22.11.16 року номер 587 за основу і в цілому. Прошу визначатися. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Київської міської ради 23.06.15 року номер 1472 МФР про встановлення оплати населення на території Київської міської ради. Доповідач той же. Необхідність доповідь слухати є? Комісія попрацьовує. Шановні депутати, прошу уваги. Дуже прошу уваги. Моя пропозиція, яка зараз прозвучить, вона йтиме в розріз, в принципі, із погодженою позицією депутатських комісій. Але я її роблю свідомо, з огляду на те, в тому числі, і що ми робили з вами при розгляді питання про Київське УПР. Не сприймайте це як якийсь піар-захід, а сприймайте це як прагматичний крок, до якого я вас закликаю і запрошую. Я погоджую це питання з розробником і попередив, що таку пропозицію буду вносити. Я пропоную ставки податку на підприємства промисловості, транспорту і зв'язку не змінювати. Хоча комісії погоджено збільшення до 1% до 3%. Поясню, з чим це пов'язано. Зараз, коли почнуться розмови про збереження підприємств нафтогазового комплексу, це може бути наше рішення сьогоднішнє по збільшенню плати за землю, може бути одним з аргументів, щоб від нас піти. Тому я пропоную все інше залишити, яке буде погоджено стосовно ставок на плату за землю за підприємства. Промислові підприємства, які є власниками земельних ділянок, користувачами, а це якраз і є підтримка «Нафтогазу», «Порядку» і інші підприємства. Крім там ще заводи, ще підприємства. Залишити без змін. 1% був, 1% і залишити. Зрозуміло? Нам дали чутку, Ігор Юрійович.
історично. Скажіть, будь ласка, що ми залишаємо? Так, що ми залишаємо? Я не зрозуміла. У мене є тоді моя пропозиція. Дивіться, правильно. Так,